Шопкінс запрошують у подорож до Європи. Шопкінс, Шопкінс, World Vacation. Перша зупинка – Британія. Завітаємо до крамнички Шопкінс. О-ла-ла, ми у Франції. Тістечка, круасани та булочки. Чао, це Італія. Час для обідньої сієсти. А ось і піца. Європа чекає. Побудуй Шопкінс готель для маленьких мандрівників. Незабутні канікули Шопкінс. Бери усіх.